113 гривень за ліжку день перебування в лікарні. Таку суму доведеться сплачувати пацієнтам Тячівської районної лікарні, якщо очільникам територіальних громад не вдасться вирішити питання її фінансування. Отож, з самого початку, після децентралізаційної реформи, Тячівська РЛ перейшла у власність громади, на території якої вона розміщена – Тячівської ТГ. А відтак останній на плечі лягає оплата комунальних послуг та забезпечення умов роботи медзакладу. Однак, чи спроможна одна громада покривати витрати лікарні, в якій медичну допомогу отримують жителі усього Тячівського району і не тільки? Очевидно, що ні. Днями з ініціативи Тячівського міського голови було піднято це питання на зібранні очільників усіх тергромад Тячівщини. Законодавець сказав, що мається фінансувати, пише, що за рахунок громади та договорів, які складені між нашими громадами. Я пропонував тоді ситуацію слідуючим чином, що ми беремо на себе там третину усього фінансового ресурсу, що ми просили 7-6 мільйонів, 2-6 мільйонів від нас, ось останні кошти розподілили. А зараз будемо все визначати, як ви хочете. Або по кількості хворих, які пролікувала заклад Федора Михайловича, або по населенню. Це є перша. Перший вихід – це ситуація, перший момент, як ми можемо діяти. Або якщо ні, тоді другий, до якого би я не хотів взагалі про нього говорити, але іншого нема, тоді особі, яка пролікувалася у Федора Михайловича, є розраховано, скільки обходиться одна сутка перебування, тоді будеться виписувати квитанції, будуть оплачувати на рахунок самі громадяни. Однак це не вихід із ситуації, зазначив Іван Ковач. Рішення є – передати майно лікарні у спільну комунальну власність громад Тячівського району. Це рішення очільник Тячівської ТГ пропонував прийняти ще в лютому. Однак на той момент його підтримали лише Терес'янська, Усть-Чорнянська та Нересницька територіальні громади. Міська рада вже віддала на потреби лікарні 4,3 мільйона. ПДФО не складає 1,8 мільйона. Я розумію вас чисто так емоціонально. Я розумію вас, що ви стартнули, вам треба. Я це все розумію, що треба і стадіони, і тротуари, і дороги, і освітлення, і садик, і пожарні. Повірте, це все буде. Будуть і пожарні, і митниці. Але ми мусимо розуміти, що лікарня і терцентр має бути на першому місці. У нас проліковано за 3 місяці ковідних хворих у лікарні 724 чоловіка. То скажемо, от таке як терапія 207, кардіологія 147, хірургія, це де в Уренці, 283, значить, і пішло там, ну пологи, бо тут не дінеться 432, травматологія 131. Ми пролікували в умовах карантину 3118 чоловік. Якщо б у нас не карантин, ну, скажімо, ми б десь пролікували 5 тисяч. Якщо беремо таку загальну статистику, почуємо. Раніше, чому помінялася ситуація, бо всі патології раніше забезпечували Ущорна, Угля, Нересниця. Що у нас за перший квартал вийшло по цифрах? Називаємо по тих поясі, які в нас витрати пішли. 1,426,893, електроенергія 884 тисячі, вода 58,410, сміття 44,512. Ітого у нас витрати на комунальні послуги склали 2,414,680 гривень. Я розумію, що треба у цьому стадіоні, у всьому, що з форми робити. Інакше другого виходу нема. Ми самі не витягнемо, міська рада це не витягне, хоч би я в мер, я не витягну. Тоді запускаємо, ну, у нас є розрахунок з Федором Михайловичем, я розрахунок, скільки 112 гривень стоїть сутка, буде ваш житель вашої громади, той, яка ну, не хоче участвувати в фінансуванні, бо писатися буде надавати йому на руку, ну що робити? А іменно по фінансуванню комунальних послуг у нас виник казус, у нас проблема своєї лікарні. Нам треба більше мільйона нашої лікарні отримувати. Нам навіть депутат сказав, що ми зверталися як до Нересниці, це до Ущорни, щоб вони нам допомагали. Можемо ми надати список, скільки їхніх з громади людей до нас приходять. Ну, ліжко день, як повторюся, Іван Іванович казав, ми вивели середні у нас на ці видатки комунальні, виходить 113 тисяч на ліжко день.
113 гривень. 113 гривень. На один людей, тобто на одного чоловіка, який це взято по цих сугубо комунальних видатках. Ну, не будемо опускатися до того, щоб ми зараз квитанції виписували вашим пацієнтам. Вони бідні, так важкі приходять, щоб вони йшли ще за комунальні послуги. Я все-таки стою на тому, щоб ми розрахунок робили як пропозицію з розрахунку кількості населення. Чому? Ми не можемо спрогнозувати, це перше, це зручно для формування бюджету. Тобто абсолютна цифра. Чи можемо ми закладати коригування? Ну, це можна ми подумати, да? Тобто вирівнюючи день. Тому що для того, щоб ми формували, ну, витрати, ми мусимо знати чітко і певну суму. То, що зараз пропонується від хворого, ну, це трошки це. Плюс друге, хтось може виконати трошки пізніше певні зобов'язання. І таке можливо, правда? По надходжу. Хтось може скоріше. За рахунок цього ми спільно вже це коригували. Тому в мене пропозиція все-таки не по хворих, а по кількості населення. Так і сталося. Голови ТГ дійшли консенсусу і підтримали рішення стати співзасновниками КНП «Тячівська РЛ». По суті, співзасновниками, крім Тячівської міської ради, районної лікарні, від сьогодні, а такого консенсусу ми дійшли, від сьогодні будуть всі територіальні громади нашого району. Майно Тячівської районної лікарні стане спільною комунальною власністю нашого району і від територіальних громад району, вибачаюся, і відповідно відповідальність за подальше функціонування буде наша спільна. Директор КНП та голова Тячівської громади сподіваються, що відтепер всі громади активно братимуть участь в розвитку лікарні, сприятимуть її процвітанню та надаватимуть посильну фінансову підтримку.